Український виробник представляє миттєві каші Овсянушка. Висока якість за доступну ціну. Спонсор показу – Борошно-Вінницький млинар. Традиційна якість – українська гостинність. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні ми готуватимемо сніданок для всіх любителів солоденького. А саме ми приготуємо тости з сливами, домашнім сиром та горішками. Готуємо! Для приготування тостів з сливами та домашнім сиром нам потрібно 5-6 великих слив, 4 шматочки білого хліба, 2 яйця, пакетик ванільного цукру, 2 столових ложки звичайного цукру, 20 грам вершкового масла, 50 грам домашнього сиру, 20 грам лісового горіху та соняшникова олія. Спочатку ми підготуємо сливи. Нам потрібно їх розрізати, виняти кісточку і посмажити на сковорідці з додаванням спецій. Додаємо цукор і карамелізуємо їх. Також можна ще додати таку спецію, як бадьян, ще її називають зірковим анісом. Ідеально підійде. Та паличку кориці, де вона полежить і розкриє весь свій смак. Далі ми підготуємо яєчну суміш для тостів. Розіб'ємо 2 яйця, додаємо цукор, далі візьмемо кориці. А також для підкреслення солодкого смаку ми додамо дрібку солі. Я ще рекомендую взяти ванільний цукор і також висипати до яєчної суміші. Ідеально. До слив можна долити буквально 1-2 столових ложки звичайної води і ще трошки просмажити. Раз далі будемо смажити грінки, підготуємо сковорідку, рослинна олія, а також вершкове масло. Тепер готуємо все дуже швидко і просто. Беремо грінку, обмокуємо її в яйці і викладаємо на сковорідку. Додамо кілька горішок до слив. Так, сливи готові. Ідеально. Грінки викладаємо їх на тарілочку. Зверху сливи. Домашній сир. Прямо так от руками зверху ми його насипаємо на гріночку. Ще раз нагадаю вам, що нам знадобиться для приготування тостів з сливами та домашнім сиром. 5-6 великих слив, 4 шматочки білого хліба, 2 яйця, пакетик ванільного цукру, 2 столових ложки звичайного цукру, 20 грам вершкового масла, 50 грам домашнього сиру, 20 грам лісового горіху та соняшникова олія. Ласуни до столу. Вам смачного, хорошого дня. Спонсор показу – Борошно-Вінницький млинар. Традиційна якість – українська гостинність. Український виробник представляє миттєві каші Овсянушка. Висока якість за доступну ціну.